Після матчу наставники обох команд Володимир Шаран і Дмитро Михайленко зійшлися на думці, що результат поєдинку повністю закономірний. За словами Шарана, хоч його підопічні і контролювали хід гри, проте не змогли створити моментів. Натомість Михайленко сказав, що він задоволений діями його футболістів проти такого хорошого колективу, як Олександрія. Рівна гра, закономірний результат нічийний, тому що дві команди прагнули перемогти, ну, у нас бажання повинно було бути більше, воно, в принципі, і було. Сьогодні вийшло і віддавали всі сили, але проти більш молодих дніпровських гравців треба проявляти і майстерність. Доволі тим, що ми не уступили проти дуже хорошого суперника, який бореться за бронзові медалі нашого чемпіонату. Для нас це дуже серйозний тест був. Вот команда Александрии, команда со своим стилем, который они не меняют уже, и команда, которая действительно прогрессирует.